Привіт, і представлю нашу Оксану Яцько. Вона є безпосередньо рекрутером, який допомагає по працевлаштуванні наших студентів. Так? Приємно всіх бачити. Доброго вечора. Дівчата Катерина Корчева, Іванка Кутнів і Ірина Масяковська. Це також наші студентки. Запрошені наші гості, які будуть сьогодні ділитися своїм досвідом, як вони надумали прийти в IT. Як вони до цього IT йшли і, власне, як вони вже працюють в IT. Mm-hmm. Діляться своїм досвідом, тому ви також задавайте запитання, якщо вам буде щось в контексті цікаво. Оксана, прошу. Mm-hmm. Всім доброго вечора. Так, у нас сьогодні така буде бесіда знайомство, бесіда підтримка, тому що є вже люди, які працюють в IT, так, а є такі, що ще тільки навчилися або навчаються і ще не дійшли до свого першого оффера, тому, звичайно, хочеться послухати досвід, як це все відбувалось саме у наших гостей запрошених. Ну, я думаю, ми будемо так давати запитання і по черзі будемо включатися і відповідати. І так, з нами сьогодні Ірина Мисяковська, у минулому, я так розумію, філолог Ірина, мама в декреті до навчання і на сьогоднішній день працює у Global Logic. Так, Ірино, доброго вечора. З нами сьогодні Івана Кутнів, також вже працює QA-інженером VIS Financial. Була журналістом до того, як надумала стати тестувальником. Івана, доброго вечора. І Катерина Добрий вечір. Корчева, так? Корчева. Катя Корчева також вже працює, я так розумію, там, де і Івана, ви разом працюєте в тій самій компанії. І також до того, як надумала стати тестувальником, працювала у менеджменті. Тепер надамо слово кожній з вас, щоб потрошки про себе розповісти і все-таки нам розповісти, чому ж ви захотіли саме стати тестувальниками, що було не так з тою професією, можливо, а може на тій професії вигоріли, як багато хто зі свідчерів, тому що я також з тої когорти свідчерів, яка вигоріла, скажімо так, на державній службі і вирішила спробувати себе у трошки іншому напрямку роботи. І також розкажіть, чим же ж ви займалися до тестування і як це все з вами відбулося. Ірино, будь ласка. Так, до декрету, як ви вже згадували, я працювала трошки філологом, викладала в школі українську мову, літературу. Ну, працювати в школі було дуже важко. Діти різні, до кожного потрібен підхід. І так як я потім потрапила в затяжний декрет з чотирма дітками своїми, то в школу повертатись я вже не планувала. І всі ті 6 років, може і більше вже, всі ті 6 років я шукала себе. Я пробувала себе в різних інтернет-роботах, працювала навіть в такій косметичній фірмі фармасі, і вона мені якраз додала такої впевненості, що в інтернеті дійсно можна працювати і можна знайти себе. І я дуже хотіла працювати вдома. Я тоді запитала в Наталі: Наталю, чи точно після ваших курсів я буду мати роботу? Наталя каже: якщо ти захочеш, ти точно будеш мати роботу. І я з такою впевненістю від Наталі пішла на курси. Вже на 2-му місяці навчання нам Мар'яна кидає офери різні і кинула цю вакансію в Global Logic. Нас, наскільки я пам'ятаю, тоді 8 резюме потрапили на ту вакансію. Всі проходили ми співбесіду. І в мене були 2 співбесіди. Після тих 2 співбесід мене привітали, що ви нам підходите, ми вас беремо на роботу. Я була навіть трохи здивована, що так швидко, зразу з першою співбесідою, отримала роботу, але мені дуже сподобалась моя команда, в яку я потрапила, дуже теплий колектив,
всі так гарно мене прийняли. І я була тоді як трейні, проходила 3 місяці програму трейні. Кожного місяця в нас чомусь Global Logic були ще співбесіди, перевіряли наш рівень знань. І після який рівень англійської мови у вас? В мене, коли я починала, був так, середній коли починали. Рівень. Середній так? Рівень, угу. Так. Так, але через те, що я потрапила на американський проект, то в нас було спілкування англійською, так вже рівень підтягувався. Ось. А компанія надає вам також уроки всередині компанії англійської, чи це кожен індивідуально вже далі продовжує? Далі вже індивідуально. Там в нас нема безкоштовних курсів, у нас є платний Speaking Club, і можна платно собі індивідуальний курс брати. Та це вже кожен обирає собі сам. Дякую, Ірино. Івана, будь ласка, ви кілька слів. Давайте познайомимося ближче. Да. Чому ви вирішили змінити напрям своєї діяльності? Ну, власне, в мене сталася така історія, як і з вами, що я в своїй професії вигоріла. Остання моя робота, це було, я була редактором інтернет-видання «24 канал». Всі, ви, думаю, про це знаєте. І там шалений ритм. Там, ти повинен за 8-годинний робочий день видати 10-12, ну, деякі журналісти, які вже мають багато досвіду, і по 14 матеріалів видавали там дійсно. І я пропрацювала там трошки більше року, ще якось так сталося, що перед війною я зрозуміла, що я вже просто не витримую. Чоловік у мене працював в Києві, діти росли як трава в полі, у мене троє дітей. Ну і якось я прийшла до цього рішення. Ми з чоловіком, звичайно, прийшли до такого рішення, що вже якби пора що змінювати, тому що і зарплатня невелика, і всі соки вичавлені, тому що ти вже приходиш додому, нічого не хочеш. І я вирішила, що я так якось поки що візьму якусь таку паузу в професійному полі і буду себе шукати. Ну і всі ми знаємо, що сталося в лютому. Чоловік мій пішов добровольцем. І тут якби постало питання, тому що всяке може бути. Якщо я сама залишуся, якщо з чоловіком щось станеться, треба мати можливість якимось чином поставити дітей на ноги. Розглядала різні варіанти. Звичайно, що я, ну так, як я вже трошки проаналізувала, вивчила цю тематику, я зрозуміла, що найшвидший шлях увійти в IT – це є стати тестувальником. З моїм чоловіком служив хлопець, який теж навчався на цих курсах, і він порекомендував їх, і я пішла сюди вчитися в QA-групу. І відверто кажучи, це я, от у мене сталася така ситуація, що, напевно, завдяки цій війні я знайшла себе саме в професії, тому що напевно, за будь-яких інших обставин, мається на увазі, коли б це там було якось спокійніше і не так, якби не так багато загроз, то, мабуть, я би ніколи в житті не вибрала цієї професії. Але я настільки себе зараз комфортно цій професії почуваюся, що, напевно, сталося так, як мало бути. Дякую, Івано. Катерино, будь ласка, ще ви кілька слів. В нас наступне питання, чому саме QA-груп? От Іванка вже зачепила, чому їй порадили друзі. Також хочу, щоб ви ще тоді, коли вибирали курс, також зачепили, чому саме QA-груп, де ви взнали? Можливо, також порадили. Ну, ви ж вибирали різні курси, також хочеться почути кілька слів, чому саме цей курс ви вибрали. Так, добрий вечір всім. Я прийшла зі сфери менеджменту. Я багато років працювала у поліграфічній агенції. От, ну, як і Іванка каже, зарплата була не дуже велика. Напевно, мене все влаштовувало, тому що і там робота поряд з домом, і за дітьми можна приглядувати, але да, я, ну, якогось свого там
потолка там достигла і все. А тут грянула війна, і я залишилась без роботи там взагалі. Як я прийшла до QA Group? Ну, у мене було багато, і зараз є багато друзів-розробників, і вони мені порадили спробуй щодо тестування, приглянься. Я дивилась і Гілель, і QA Group. Не знаю чому, але мені якось більше сподобалось, от, може, реклама. Я пам'ятаю, що також дзвонила Наталі, і то, також, як і Ірина, перепитувала, чи дійсно працевлаштовують. От, вона, ну, сказала так. Спочатку я якби не дуже повірила, але мій досвід доказує, що так, це дійсно так. Дякую, Катерино. Так, трошки ми з дівчатами всіма познайомилися. Ну, щодо QA груп, так, вдячна, що ви надали перевагу саме нашій групі. Я думаю, що ви, ніж жодна з вас, про це не пожаліли на сьогоднішній день, тому що нас також слухачі і глядачі будуть дивитися. Це доказ того, що ми працюємо задля людей і прикладаємо максимум зусиль для працевлаштування. Звичайно, зараз трошки складна ситуація, але ми в цьому напрямку щоденно працюємо, і тому в кого є ціль, хто так само щоденно над цим працює, звичайно, все вийде. Добре, давайте проговоримо, як же ж проходило навчання, що було найважче в навчанні, що легко далося, що, на вашу думку, було, можливо, якесь чи лишнє у навчанні, а що ви би додали до курсу? Іванка, може, з вас розпочнемо. Найважчим був бізнес-аналіз. І він на самому початку був, і це такий якби і вступ загалом в IT, яке на той момент було для мене таке дуже все таке незрозуміле. Тому так, найважче, але фактично ми так виконували таку в той момент, ну так грубо кажучи, мавпячу роботу, тому що ми підглядали один в одного. Як хтось зробив, пробували зробити так само. Пізніше, якби вже на наступному занятті ми це все розбирали, пробували зрозуміти. Вже ці знання якось осіли, і вони такими більш зрозуміли, що ми стали. Іванка, вже, напевно... чи пригодилося вам знання бізнес-аналізу у вашій роботі? Однозначно пригодилися. Тут навіть немає сумніву, тому що це дало додаткові знання про процеси, які відбуваються саме в розробці програмного забезпечення. І це якби сегмент, який не стосується тестувальників, але тестувальники повинні розуміти, звідки беруться вимоги, як їх створюють, як їх пишуть. І тоді в нас якби є глибше розуміння, як ми можемо тестувати і, в принципі, що бізнес-аналітик мав на увазі, коли він писав ту чи іншу вимогу. Тут однозначно, що бізнес-аналіз дуже допоміг, і абсолютно я на 100% переконана, що це потрібно викладати цей, умовно кажучи, предмет. Можливо, чогось ще не було, можливо, чогось не хватило, тому що ми що з кожним новим курсом ми хочемо удосконалюватись, тому що ми всі, хто вже зараз працює в ІТ, розуміємо, що щоденно щось змінюється, щоденно удосконалюється, і якщо буде одна та сама програма з року в рік, звичайно, що воно застаріє. Що б ви радили ще додати до курсу? Ну, чесно кажучи, мені якби зараз трошки вже і важко сказати, щоб варто було додати, бо знання трошки вже забулося, власне, сама програма. Але от, наприклад, на Скаті зараз така ситуація, що ми пішли як мануальщики працювати, і в перший період ми працювали мануальщики, але зараз, наприклад, ми все більше і більше рухаємося в бік тестування бекенду, в бік автоматизованого тестування. Я розумію, що це якби зовсім інші речі, мається на увазі по курсах, що є курси для мануальних тестувальників, а є для автоматизаторів.
Ну, можливо, так я вже здивлюся зі свого боку, що, можливо, варто, тому що у нас було все по одному заняттю, там, окрім АПІ, REST АПІ, там було два заняття. Можливо, більше занять по автоматизації. Ні, так само і перформанс, у нас було два заняття. От ми зараз якраз почали тестувати перформанс з Катериною. Ну, хіба таке побажання. Дякую, Іванка. Ірино, будь ласка, що для вас було найважче, що згодилося 100%, що не доставало після закінчення курсу? Так, для мене найважчим якраз було мобільне тестування і автоматизація. Можливо, мені треба було більше занять, мені так треба більше практики, щоб краще зрозуміти. Але от я зараз на такому проєкті, де мені потрібна Python автоматизація. І я працюю як мануальний тестувальник, але також і паралельно проганяю Python автоматизовані тести. І в майбутньому від мене хотіли б вимагати, щоб я сама вже автоматизувала ті тести, не тільки проганяла їх і дивилась на результати. Тому я маю так в перспективі пройти Python курс по автоматизації, бо бачу, що мені це вдається, і було би круто бути не тільки мануальним тестувальником. Так, ось. Так. Дякую, Ірин. Можливо, Катя щось додавить нам саме щодо навчання, ваші спогади про навчання, ваші побажання до курсу. Ну, стосовно бізнес-аналізу, я пам'ятаю, що на початку нам Маріана сказала, навіть якщо буде незрозуміло, навіщо це все, ви не хвилюйтесь, ви потім зрозумієте. Просто там читайте теорію, там повторюйте. І дійсно, ці 4 заняття спочатку, ну, не дуже було зрозуміло, а навіщо ж нам це. А потім був курс теорії, але якось, ну, мені це вдалося легше, тому що я до цього, ніж шукати інформацію про курси, я там намагалась знайти собі інформацію якусь, там читати якісь книжки, а далі прийшов технічний курс. Ну, мені здається, я згодна, що, ну, одного заняття з Automation, от я пам'ятаю, що в нас було одне заняття, його якось замало. А потім був чудовий курс із SQL, пам'ятаю, і API, і, до речі, гарні дуже презентації, і після них був такий солідний список літератури, ну, додатковий, що там можна, куди можна поглибитись. І от я також згодна з Іриною, що мені не вистачило мобільного тестування. Може, тому що, ну, у нас зараз якраз мобільне з Іванкою тестування, одне заняття, і, ну, якось, ну, от мені там не вистачило інформації по одному. Я вам дякую, да, за ці побажання, тому що ще раз наголошую, з кожним курсом ми вводимо в все нове, новіше, удосконалюємося, тому ці побажання дуже для нас важливі, і ми будемо над цим працювати. Можливо, Наталя щось додає. Та, власне, щодо мобільного тестування, то наразі в нас ми розробляємо курс виключно по мобільному тестуванню окремо, оскільки бачимо, що мобільні додатки, вони набирають популярності, і та тут, власне, курс буде включати як мануальне тестування, а також і автоматизоване мобільне тестування. Тому можете так принагідно зайти на сайт, подивитись, бо якщо воно корисно в роботі, замість того, щоб витрачати там енну кількість часу і додатково вчитись, то можна вже це сегментовано, те, що потрібно, і собі швидше підівчитись, і якби також мати свою ціну на ринку. Дякую. Так, продовжимо про навчання. Ну, після курсу теорії, звичайно, тоді була практика, був розподіл на групи, і, відповідно, ви вже працювали в групах. Як ваш цей перший досвід команди, командного гравця? Що, як ви розподіляли ролі, завдання в команді? Чи були, які можете відмітити плюси роботи в команді саме на курсі? Можливо, були якісь мінуси, також готові їх вислухати. Ірино.
І тут ще додам такий момент, коли ви, наприклад, будете згадувати про командну роботу на самостійних, та, це як досвід тестування, то намагайтесь провести такі паралелі. От ви почали працювати перші ваші там робочі дні і перший там досвід робочий вже безпосередньо комерційної компанії. От як воно вам допомагало? Чи вона, чи були якісь флешбеки, що таке от схоже, як ми, наприклад, там пропрацьовували з командою? Ірино, будь ласка, з вас почнемо. Так, це дійсно був такий перший досвід роботи в команді. Ще тоді навіть не усвідомлювала, що така сама буде модель роботи і вже на справжній роботі. В мене була дуже така дружня команда, в нас не було таких конфліктів, щоб ми на чомусь сперечались. Завжди якось так згладжено все вирішували. Але так було помітно, що нас було двоє, хто так, я і ще один Олександр, ми так як були лідами. І от зараз я в команді, теж мене зробили тест лідом. І я зрозуміла, що треба інколи брати ініціативу в свої руки, і це дає потім свої плоди. Тому що зараз на проєкті побачили, що там я проявляю ініціативу, беру на себе певну відповідальність, і мене підвищили, і зробили мене тест лідом. Тому важливо ніколи не боятися проявляти якусь ініціативу. Навіть якщо ви інколи помилитесь, навіть інші люди бачать, що ви стараєтеся, щось робите, помиляєтеся, але на помилках ми вчимось. Дякую, Ірино. Іванка, будь ласка, ваш досвід першої роботи в команді і наскільки він був схожий на реальну команду? У нас теж, якби, Богу дякувати, не виникало ніяких конфліктів. Я була єдина, в нас було троє чоловіків, і я єдина жінка. З самого початку хлопці так зразу взялися керувати, що давайте так, от так, я сказала гоу-гоу. Я теж маю право голосу, і якби з того моменту, якби так вже... Тому якби, я можу сказати, що в нашій команді, якби, от нас було четверо, і кожен з нас десь, напевно, теж якби пробував керувати. Тобто у нас була якраз команда лідерів суцільних. І... Причому, що ми так якби трошки різні по віку були. Відверто кажучи, не можу я зараз провести якісь паралелі, наскільки якби це було реально на проєкті. У нас теж якось не виникало саме з Катериною, тому що ми прийшли, у нас з Катериною теж якби така ситуація не надто стандартна. От Іра прийшла конкретно в IT-компанію. У нас не так виникло. Ми якби були найняті зі сторони замовника, який замовив в аутсорсинговій IT-компанії продукт. І ми якби представники замовника, які пішли працювати, тестувати продукти, які виконуються якби іншою компанією. І відповідно на нас так трошки з насторогою дивилися, бо ми не завжди ми буквально один раз були саме на грумінгу, на грумінг-сесії. Ми хіба мали ліда хлопця, який якби нам розповідав, що ми там маємо робити і що тестувати, який якби нас знайомив з цим нашим продуктом. І в принципі не було ніяких якби таких якби поганих ситуацій, окрім того, що ми завжди якби відстоювали, зрозуміло, інтереси компанії, яка замовила цей продукт, і нас такі виникали суперечки з приводу того, що це баг. Ми переконували тому, що ми вважаємо, що це баг і це треба виправити. А нам наш лід говорив: ні, це не баг. От я поспілкувався з девелопером, там все нормально. Давайте закриємо цей баг репорт. Хіба з цього приводу. Це вже зараз розказуєте про роботу, так? Я розумію. Так. А нас більше цікавить все-таки от перша ваша командна робота на курсі. Ну, все було позитивно, насправді. Ніхто нікого не підганяв. Тобто кожен, наприклад, ми поділили. В першу чергу ми поділили, хто за що відповідає, хто що виконує. І вже в самому кінці, коли вже якби все було зроблено, тобто той свою частинку зробив, той свою частинку, тоді ми збирали все в один файл.
Була така ситуація, що один хлопець не встигав, то ми так якби запропонували йому свою допомогу і розписали, чому він не встигав, бо він якраз був, він його в нашу групу додали вже, коли він прийшов на саме на не на теоретичний, а на практичний курс. На практичний курс, так. Так. І трошки, якби, вони ж навіть в самому кінці розказували, що вони відчували, що вони трошки якби слабші від тих, хто пішов від самого початку. І ми теж бачили, що він багато чого не розуміє, він не має вже того багажу знань, що ми мали ми, тому якби ми так йому допомагали в цьому плані. Це було позитивно, абсолютно, ми дуже гарно поділилися, ми дуже гарно підготували презентацію для захисту нашого диплома, все поділили. Перед захистом диплома ми зідзвонилися, зробили репетицію, тобто все було красиво. А як пройшов сам захист? Чи було якесь хвилювання? Чи, як ви кажете, вже після репетиції вже все пройшло як по маслу? Як воно проходило? Та ні, то звичайно, що хочеш, не хочеш, навіть якщо ти готуєшся, ну ти хвилюєшся, але все пройшло добре. Все пройшло добре, добре, дякую. Так. Катя, будь ласка, ваші паралелі, можливо, є свої якісь враження від роботи в команді на курсі і роботи в команді. Але якщо у вас така сама робота в команді, як в Іванки, то я так розумію, і враження такі самі, не можна паралелі провести. Добре, тоді, будь ласка, кілька слів все-таки про роботу в команді на курсі. Про роботу в команді на курсі не знаю, чи були такі випадки якісь там конфліктних ситуацій, але у мене, як у дівчат, була чудова група. Я пам'ятаю, що нас Олена розділила на групи, ми потім там зідзвонились, але у нас не було там яких там явних лідів. У нас були голосування, хто у кого що краще виходить, хто за що береться. Правда, коли дійшло питання до автоматизації, вони чомусь вирішили, що у мене краще з усіх це виходить. І говорять, Катя, візьмись за це. Я говорю, я там боюся. Говорять, ні, не, там, не бійся, якщо що, можна ж завжди звернутися там до менторів. Ну, так я передивлялась відео, пам'ятаю, так потроху так крок за кроком і да, пішло. От ми, ну, під час цього місяця, ну, мені, якщо паралелі провести, мабуть, сподобалося, що я зрозуміла, що дуже важливо це комунікація на проєкті, так? І щось уточнити там і у проджект-менеджера, і у тих самих девелоперів, і дизайнерів. Ось це так от комунікація, взаємодія, ми всі різні. Це дуже-дуже корисний досвід. Так, це так. На захисті, як все у вас проходило, також все пройшло добре, не було ніяких... Ні, ми кожен день зідзвонювались, там репетиції там по 15 хвилин кожен день такі швидкі проганяли, і потім так, ну, зараз рідше, але тоді і там достатньо часто спілкувалися, тобто так здружилися дуже добре. Угу. Спогади всі тільки кращі залишились. Дякую, Катя. Ірино, будь ласка, ще ви кілька слів про вашу роботу в команді і чи є якісь паралелі? У нас була дуже крута команда, всі злагоджено працювали. Я пригадую, навіть перед захистом ми собі самі сплановували декілька зустрічей, один одного перевіряли, навіть перед технічною співбесідою, один одному проводили такі співбесіди тренувальні. Підтримували дуже класно один одного. І інколи навіть ще досі переписуємось, питаємось, як хто і як в кого справи. Тобто робота в команді пішла вам такий також досвід, так, і зараз вам ну, легко працюється в команді. Ну, ми вже почули, да, що ви вже у нас тім лід, з чим вас ми також вітаємо. Я думаю, що це дуже, скажімо так, показує вас як класного, висококласного спеціаліста, і ми маємо гордість, що це саме наш курс такого висококласного спеціаліста викликав. Так, добре, дівчата, давайте проговоримо вже от
ми проговорили випуск, скажімо так, вже випустились. Які були кроки до працевлаштування? Яким чином допомогли саме спеціалісти курсу з працевлаштуванням? Ірино, будь ласка. Так, як я вже згадувала, то Мар'яна нам час від часу кидала офери і завжди запитувала, чиї резюме скидати на ту чи іншу вакансію. Я пам'ятаю, відразу Мар'яну попросила мене, кидайте на всі вакансії, я хочу пробувати на співбесіди, навіть якщо мене не візьмуть, то це буде як тренування, перевірка своїх знань. Ось тому завдяки Мар'яні я потрапила на цю співбесіду і потрапила на цю роботу. Так, і потім навіть менеджер Юля каже, передайте дякую Мар'яні, що вона завжди нам підбирає класних спеціалістів. Це дуже приємно слухати. Мар'яна, я думаю, також це послухає. Як швидко ви отримали офер після курсу? На другому місяці курсів. Тобто, ага, ви ще навчалися, так? І то ви що, суміщали вже роботу з навчанням? Так, так, паралельно. Закінчувала ще практику на курсі і вже працювала. Це дуже добре. Іванка, як у вас це проходило? Наскільки швидко ви працевлаштувались після навчання і як воно все проходило? Я вже мала співбесіду за тиждень до захисту диплому. Теж Мар'яна кинула в групу офер. От теж такий момент, наприклад, там було одна з вимог, ну це не вимог, це була бажана якби риса, мати досвід роботи в якихось фінансових установах. Я ніколи в житті не працювала, але Мар'яна сказала, ну, типу, це бажано, типу, це не обов'язково, тому якби подавайся. Ну і, звичайно, я подалася. Призначили мені на суботу, пригадую, бо ми в п'ятницю якраз на наступний тиждень захищалися, і я перед тим мала в суботу співбесіду. І я вирішила, що я не буду дивитися, доки я не захищуся, я не буду дивитися, що мені там відписали, тому що думаю, ну, якщо відмовили, щоб якби не втрачати оптимізму під час захисту диплому, тому я вирішила, що я вже подивлюся в суботу. І на наступний день після захисту я зайшла, щоб переглянути, що там мені відписали, і роботодавець мені написав, що я подивився, переглянув ваш захист. Сказав, що це чудово, що якраз диплом – це чудова можливість поглибити студента з головою саме в проект, бо ми дійсно працювали на реальних проектах, тобто робили свою дипломну роботу на реальних сайтах, і сказав, що якби пропоную вам такі-то умови, такі-то. І фактично в суботу я це прочитала, і в понеділок ми вже почали працювати. Дуже, дуже гарна історія, така мотивуюча. Чим же ж ви його зачепили? Тільки своїм технічним бекграундом, можливо, ще чимось? Ну, якось не питала. От якраз з Катєю ми нещодавно спілкувалися. Вже, то вона казала, Катя от все одно підтвердить. Він сказав, що ми захопили тим, що ми якби горіли цим. У нас горіли очі, ми хотіли якби працювати, і мушу сказати, що до сих пір якби ми говоримо цією професією, тому що кожен день ти вчишся чогось нового, і ми так от спочатку тестували лише фронтенд нашого додатку, який ми розробляємо, наша команда. Ми завжди сказали, а так класно, а потім давайте почнемо базу даних тестувати. Почали, і ми такі, ой, це так прикольно, нам так сподобалося, і ми так завжди, бо ми з Катєю постійно спілкуємося в особистому чаті, і ми так завжди ділимося враженням, як там сподобалося, нам сподобалося це. Потім почали в Postman API тестувати, ну, верніше, спочатку API, потім базу даних, і кожен раз це таке було. Це так захопливо, тобто кожен раз щось відкриваєш для себе, і хоч ніби можна подумати, що це таке щось не надто цікаве, але насправді
Тобто ваші емоції, такі захоплення, емоція захоплення, це також у вас присутнє було на співбесіді, напевно, я так собі думаю, що якась от саме от така от жива якась жилка зачепила. Тому що, ну, це справді дуже класно, коли от відразу після курсу, буквально в день захисту, вже отримуєш офер, це дуже така гарна історія. То я... От все допитую, що порадити от нашим студентам для того, щоб от так воно сталося. Да? Це потрібно горіти, як ви кажете, цим, і це треба якось відобразити, це горіння. Мабуть, так. А в мене ще така історія, я додам, була, що ми перед тим, як піти на співбесіду, він, роботодавець, давав нам завдання тільки на IQ. Ну, вони так дуже часто можна знайти. І одне з них я зробила, а там яке треба було на час, якраз мій малий, він якраз закінчує школу, і я там дещо не могла зрозуміти, його покликали, мені допоміг, і ми це так швиденько всі завдання зробили, навіть швидше, ніж час минув. І він пізніше мене на співбесіді запитує, ну, ви вразили мене от таким, що ви зробили це завдання, ось скажіть, ви це самі? Я кажу, ні, мені син допомагав. А він каже, о, дякую за чесність. Ну, тобто так, можливо, це ще якимось чином вплинуло. Тобто я могла сказати, так, я така розумна, що я це все сама зробила, то я сказала, ні, то син допоміг. Так, найбільше мені теж здається, все-таки щирість, чесність, вона завжди, ніколи вона не буде лишньою, скажімо так, коли людина щира, це дуже відчувається. Дякую, Іванка. Катя, будь ласка, розкажіть про ваш шлях до оферу, який він був, я так розумію, також недовгий, якщо ви разом з Іванкою потрапили на роботу. Так, я пам'ятаю, як дівчата вже пригадували, що Мар'яна нам багато кидала вакансій, і ось, як Іванка сказала, одна з них була, і там був такий пункт, як досвід роботи, мені здається, там було чи фінансове, чи банківській сфері написано. Я пам'ятаю, що Наталя мені подзвонила і каже, а чому ти не надсилаєш резюме своє? А я кажу, ну там же досвід у банківській сфері, у мене його нема. Вона каже, ні, так невірно, треба на всі відгукуватись вакансії. Я кажу, добре, зараз пришлю резюме. І от дякую Натальці, QA Group, за... Ну, мені здається, за тиждень у нас було, от, як Іванка згадує, ці от, спочатку логічні задачі були, потім технічна співбесіда. І так, на наступний день, я також пригадую, після захисту нам роботодавець пише, що пропоную офер, там з понеділка вже виходити на роботу. І да, це у мене з ним була розмова. Він каже: після вашого захисту я побачив, ну, ось ці там палаючі очі, кажемо так. Бачите, як важливо горіти цією роботою. Я ж кажу, горіти всередині це добре, але коли дійсно цей вогонь аж в очах, тоді це ще чіпляє тих, хто навколо вас. І нещодавно, до речі, я додам, у нас були приватні співбесіди з роботодавцем. Ну, от так захотілося, і він запитав, чи не там погасли в нас ці очі. Я кажу, ні, тому що. Ну, це така сфера, так, що, от як Іванка вже згадувала, що щось там нове і нове, тобто ти ніколи не зупиняєшся. Це так цікаво, так, спочатку почали просто фронтенд, потім поглибилися в цей бекенд. Тепер якісь там коротенькі скрипти пишемо, і це чудово. А ще таке питання, те, що ви робите таке нове, можливо, що ви його ще не робили. Чи хтось вам показує, чи ви маєте самі це робити? У нас є тімлід, він нас налаштовує, так, вчить, і ми з ним поглиблюємось чимось далі. Дякую, дуже захопливо і дуже мотивуюче, я думаю, для наших слухачів, глядачів. Це ще один лайфхак, да, як досягти офера, це показати роботодавцю, наскільки ти хочеш його, наскільки тобі подобається ця робота, але це треба, щоб донести, да, до роботодавця. Так, ну, з Іриною ми вже розмовляли. Ірина в нас сама перша отримала, я так розумію, офер в групі. Чи ще були хтось раніше, Ірина, чи ви були самі перші? Ні, пригадую, що
в нас в групі була одна дівчина, яка отримала дуже швидко офер, і теж Мар'яна кидала вакансію і каже, на проект до поляків, хто хоче. І щось тоді було страшно. Я тоді ще навіть не подавала резюме. А така в нас Галина Когут була, вона відразу подала резюме і її взяли. Вона була у нас перша працевлаштована з групи. Тобто шанси є завжди у всіх. От зараз також дуже багато дивлюся в стрічці саме шукачів роботи, які от давно знаходяться в пошуках. Але знову ж таки, по-перше, як я говорю, не всі ті, хто знайшов роботу, про це пишуть. Да? Не всі, хто, скажімо так, має погані якісь відгуки, можуть писати, а хто мають гарні відгуки, про це все просто їх не пишуть. Тому складається враження, що все так у нас дуже сумно, але, як показує практика, все рівно робота є, і той, хто дуже хоче працювати, буде працювати. Добре, давайте ще трошки ми все-таки вже зачепили ваші офери, ваші перші співбесіди. Ну, я так розумію, у вас не було таких співбесід, де були відмови, тому я пропускаю це питання щодо відмов на співбесідах і які ви робили висновки з тих відмов, тому що у вас всіх трьох такого не було в досвіді. Ну, і я би хотіла, щоб ви свої поради випускникам все-таки дали, які зараз пошуці роботи, які вони зараз закінчують наш курс. Курс і будуть зараз шукати. Можливо, є якісь ще поради, які б ви хотіли озвучити? Катя, будь ласка, може ви? Зараз, ну, як я вже казала, з мого досвіду, мені здається, що треба не боятись відгукуватись на всі вакансії, навіть якщо здається, що там щось там по цим вимогам, ну, там, з якогось приводу там не підходиш, ні, треба, мені здається, що завжди відгукуватись на все, що пропонує ринок. Так, це добре. Ну, звичайно, треба бути чесним, що для початкового рівня не так багато вакансій, як би їх хотілося, але справді, якщо вони є, навіть якщо їх є 2-3 в день, то треба відгукуватися і, відповідно, чи, ну, в вашому випадку також не було супровідних листів, тому так, я чисто пораджу як рекрутер, що також раджу до відзиву, до свого резюме додавати супровідний лист, а саме в супровідному листі вже вказати, не потрібно дублювати інформацію з резюме, а в супровідному листі я раджу зазначати, що чим вас зацікавила саме ця компанія, відповідно, чим вас зацікавила саме ця вакансія, і що ви саме можете цій компанії дати як спеціаліст. От такі треба розробити собі текст такого мотиваційного листа, і під кожну вакансію, я думаю, можна також його надавати. Ірина, будь ласка, можливо, ви ще щось порадите нашим випускникам? Так, погоджуюсь з Катериною, що найперше – це не боятися і бути впевненим в собі. Пам'ятаю, нам ту впевненість Мар'яна давала, вона мала з нами таку зустріч. І з кожним проговорювала його такі невпевненості. Там дехто каже, та я вже застарий. Ні, ти на тому не акцентуй. Акцентуй на тому, що ти можеш, що ти вмієш. І вона так додавала завжди впевненості. І коли дають вакансію, значить, ви дійсно готові до тієї вакансії, просто треба спробувати і довіряйте. Довіряйте своїм наставникам, менторам і нічого не бійтесь. Дякую, Ірино. Я ще буквально хочу все-таки кілька слів, як вже ми зараз говоримо про наставників, менторів. Наскільки от також хотілося б, щоб ви озвучили, наскільки от вони якісно надають знання, і чи вони завжди фідбек надають, чи вони на зв'язку з студентами. Це так ще трошки ніби як крок назад до саме періоду навчання. Ірина, будь ласка, кілька слів про саме про наставників на курсі.
мені найбільше запам'яталась Олена. Вона завжди була з нами на зв'язку. Там до неї можна було навіть вночі написати, бо я більше тоді вчилась вночі, поки діти давали. І Олена завжди була на зв'язку, підтримувала. Щодо інших викладачів, не завжди вчасно відписували, але звертались ми тоді до Олени, і Олена вже нам надавала потрібну відповідь, тому зв'язок був з мамою. Проблеми зворотнього зв'язку такої гострої не було, я так розумію. А щодо того, як вони подавали матеріал, то я так розумію, якщо ви сьогодні всі на роботі і всі працюєте, тобто матеріал надавався якісно. Так, був якісний матеріал, єдине те, що особисто мені було замало, потрібно було більше розживати, але я тоді просто включала собі запис, ще раз переглядала. Це дуже добре, що є запис, можна повторно собі пройтись по інформації. Дякую, Ірина. Іванка, будь ласка, ваші поради випускникам і кілька слів про менторів на курсі. Напевно, моя єдина порада буде в тому, щоб добре вивчити теорію. Тому що перша робота, ніхто не вимагатиме якогось, я так думаю, можливо, це якби у мене не було практичного завдання, що стосується саме роботи майбутньої. Але це завжди, до речі, про це говорили наші викладачі, що теорія повинна відскакувати від зубів. Це важливо. Важливо, щоб важливо розібратися в термінології, важливо знати відмінності, тільки тонкі є тонкі відмінності, наприклад, як там життєвий цикл програмного забезпечення і життєвий цикл тестування. Тобто це є такі відмінності, які я, наприклад, я від самого початку не могла зрозуміти, в чому там різниця, поки не розібралася вже. Тому, я кажу, єдина порада – це вчити теорію. І то так добре вчити теорію. Я особисто собі, шкода, що я зараз заховала, це стосувалося особливо бізнес-аналізу. Я слово в слово, бо я не могла зрозуміти, про що йдеться, слово в слово собі записувала. Вже після того, як прослуховувала ще раз запис, теорію. І це для мене так само була така підказка. Я кожен раз чогось не знала, я собі могла відкрити в зошиті, перечитати, щоб зрозуміти, що означає той чи інший термін. Фідбек Олена взагалі the best. Як вже Іра сказала, вона завжди відгукувала, завжди допомагала, ніколи нічого не відмовляла. Вона нашим куратором так само була. Загалом так, бо я додатково робила ще перформанс-тестування, так само не було проблем теж викладач. Я вже не пригадую, як його звати, правда. Допоміг мені розібратися тому всьому і допоміг пізніше. В мене виникли та певні проблеми, він теж цим допоміг розібратися тому. Молодці. Тобто так, я ще раз повторюся, да, якщо всі на роботі, всі справляються, значить інформація була надана якісно. Ще хотілося б кілька слів, будь ласка, перші робочі дні, як це воно проходило, наскільки було комфортно, некомфортно. Я так розумію, Ірина віддалено працює, чи ви всі троє віддалено працюєте? Всі віддалено, да? Як цей онбординг проходив, знайомство з командою, цікаво, саме початок роботи, ще розкажіть кілька слів. Катя, будь ласка, ви. Я пам'ятаю, дійсно так, були ж там якісь страхи, там буде ментор чи не буде, як це буде там проходити. Я ще вас переб'ю, чи цікавились ви цими страхами, коли проходили співбесіду, чи задавали ви ці питання рекрутеру наймаючому? Так, задавали, нам сказали, що буде ментор, тобто вас поодинці не кинуть там на проєкт, але все одно було страшно, там якби навчання це одно, там практичний досвід це зовсім інше. Нам якось так покроково давали інформацію,
Вот, в принципі, тест-кейси ми, я вважаю, навчилися з першої роботи. У нас були роботи з написання тест-кейсів. Вважаю, що досвід дуже допоміг, і ми достатньо якісно там помилок було, ну, мало там якихось зауважень, так, до наших тест-кейсів. Ось, і я пам'ятаю там, ну от перший білд, який вийшов, там перевірка, те, що зараз там займає, ну, набагато менше часу, це зайняло, можливо, там до півночі. Я пам'ятаю, що цей ментор пише, ну, з першим бойовим хрещенням. Тобто вже тоді довго вам давали часу, от саме навчитися вже на там, де реально треба працювати. Як довго ви входили, скажімо так, в курс справи? Ну, мені здається, трошки більше тижня там. Ага. Ну, спочатку з вимогами так ознайомитись з продуктом. Ага. Я думаю, що так у всіх компаніях, напевно. Ось, а там якесь там було там смоук-тестування цього продукту. Вже потім там перші тест-кейси, там перше там працювання з фронтендом, і так от потроху, так, нас не занурили одразу. Угу. Так потроху все відбувалось. Тобто комфортно було, так? Так? Це добре. Ірина, як у вас це все пройшло? Як ви вспівали і вчитися, і працювати ще під час роботи і навчання? Як ви це? А і діти, я не знаю, як ви це все вспіваєте? Мені ще пощастило, бо перші 3 місяці моєї роботи були такі, як продовження навчання. Угу. Мене мій ментор запитав програму нашого курсу, і він каже, я тобі просто додам те, що ти ще не довчила. І я ті 3 місяці так легенько вчилась, напевно, то, що на курсах ми за місяць би встигли вивчити. Було таке невелике навантаження, і відразу після тих 3 місяців проект раптово закрився. І мені зразу знайшли інший проект. Я вже пішла працювати зі словаками. То там вже дійсно я почала тестувати продукт. Вже використовувала ті всі знання. Але. Тобто тут ще більше вам давали термін, як то кажуть, входження в професію, то також не було дуже вас все швидко, тому було більш-менш зрозуміло і комфортно. Дякую, Ірино. Іванка, як у вас це пройшло? Як вже Катя розповіла, так, все давали дозовано. Тобто вже, я вже теж Катя сказала, що як проблем з написанням тест-кейсів не було, пізніше як і проблем, в принципі, з написанням баг-репортів у нас теж не було. Ми це теж добре робили. Ну, наш тім лід часто любив проводити так десь раз в тиждень такі мітинги, коли на яких ми розбирали покроково, що де не так, як це зробити. Тобто ми шерили свої екрани, чи він шерив і показував. Тобто абсолютно комфортно, ніхто, ще такий момент, ніхто тебе не лінчує за твої помилки, навіть якщо ти там щось неправильно зробиш, це якби нормальне явище, ніхто там тобі не буде це дорікати в тому, що ти десь там якусь помилку пропустив чи не побачив якусь багу. Тому що основний принцип тестування, перший і основний принцип, що вичерпне тестування неможливе. І кожен повинен це розуміти. Якщо він не знайшов цієї баги в продукті, нічого страшного в тому не сталося. Ну так. Да. Тому ніхто тебе за це не вб'є. Це також добре. Тобто не лякатися. Перше, це не боятися подаватися на вакансію. Друге, не боятися тої роботи. Немає нічого страшного. Мені здається, що наша нація вже настільки смілива і як-то безстрашно, що так. Ми точно не боїмося. Ну, я свої питання вичерпала, Наталя. Можливо, ще щось додавиш. Я б хотіла вас запитатись так більш, наприклад, предметно по ситуації безпосередньо там у вас на компанії, та? Чи, наприклад, набирають ваші команди,
наприклад, кого саме набирають чи не набирають? От зсередини яка ситуація в IT? Чи ви настільки просто маєте свої якісь там конкретні завдання і ви особливо не розумієте? Ну, то... У нас, що якраз сьогодні, до речі, на цю тему ми спілкувалися з нашим тімлідом, в нашій компанії ні. Але, як я вже сказала, ми не є IT-компанією. Ми є, умовно кажучи, так якщо якби за мірками українців, ми IT-відділ при фінансовій компанії. Угу. Тобто ми, і ми конкретно розробляємо продукт для тієї ж компанії. І ми не працюємо, ми не працюємо більше ні на кого зовні. Uh-huh. І якраз в нас зараз така ситуація, що наш продукт має десь приблизно в кінці літа, на початку осені запуститися, бо ми потрапили з Катериною фактично на сам початок, коли тільки цей проект відкрився. І поки що немає, ніхто не набирає. Якраз ми питали, чи вже після запуску, як все буде добре, як вже будуть розширюватися, тоді так, тоді є перспективи, всім сподобається, стейкхолдери будуть задоволені. І тоді вже є перспективи, що тоді почнуть когось наймати додатково. Зараз поки що ні. Я відразу прошу нам дати знати, коли у вас будуть перспективи, тому що в нас багато випускників, які в пошуці роботи, а як показує життя і практика, наші випускники дуже цінуються на ринку. Та я думаю, що навіть як будуть шукати, то навіть наш роботодавець, який нас найняв, він теж звернеться до вас, тому що я знаю, що він ніколись співпрацював із самою Мар'яною, вона там теж якимось чином. Тому я думаю, що він навіть в першу чергу сам до вас звернеться. Тому ми бажаємо тільки розквіту вашій компанії і відповідно Дякую. Розширення вашого штату. Ірина працює в такій великій компанії, да, там дуже часто відбуваються вакансії, виставляється компанія, але чому от я на самому початку спитала Ірину про англійську мову, тому що Global Logic вже на сьогоднішній день хоче англійську від С1, там, від трині, і щоб дуже, дуже гарна англійська щоб була. Тому нашим слухачам, глядачам порада удосконалюватись англійською. В Global Logic дуже часто є вакансії, тому є можливість туди пройти, але з гарною англійською. Можливо, Ірина щось добавить. Якщо чесно, то немає такої інформації. По вакансіях знаю тільки, що мій колега з проекту хотів змінити проект, але йому HR сказали, на жаль, нема зараз вакансій для мануальних тестувальників, джуніорів, тому підівчовуй автомейшн і можемо тоді підібрати тобі проект. Угу. Зрозуміло. Наталя, ще будуть якісь ще питання, чи будемо дякувати? В мене загалом питань немає. Єдине, що знову ж таки, мені важливо було та почути від вас безпосередні поради, тобто ситуація на ринку, тому що нас також будуть слухати і слухають люди, які цікавляться, та яким саме способом вони хочуть також себе реалізувати в цій сфері, зокрема, які ви себе реалізували, і в них конкретний є запит. Як саме я це маю зробити? Тобто, що я маю зробити ще додатково, крім того, що я зробив, щоб себе реалізувати, от, зокрема, як ви, та, як спеціаліст. Тому я десь, власне, чому і задала це запитання, щоб дати відповідь вже тим, хто нас буде слухати. І, наприклад, якщо у вас, та, тому що ви вже в цій сфері, ви вже пропрацювали там певний період часу, і мені здається, що в будь-якому випадку ви вже розумієте цю сферу. І якщо у вас є якісь там ідеї, поради, то також розказуйте, діліться. Чи ви тільки так заглибились в своє виконання роботи, і вас світ не цікавить? Я так розумію, дівчата працюють, їх не дуже зараз ці безробітні айтішники цікавлять.
Але можливо, да, можливо, щось в нашому з Катєю випадку. Я так напевно більше за себе скажу. У нас просто дійсно дуже цікавий проект, і ми сподіваємося, що він буде успішним. І можливо, так, можливо, ми не цікавимося цією якби ситуацією на ринку з працевлаштуванням. Ну, напевно, єдина порада – це не розчаровуватися в тому, йти до кінця. Як ви вже сказали за англійську, англійська – це must have. Вона мусить бути мінімум, на якому, на хоча б B1. Та от бачите, вже навіть B1 мало. Вже навіть B1 мало, вже B2. Ну, це для Global Logic. На Global Logic, да, і дуже багато інших, що так. Я що йшла з B1. Це ще той камінь, да, при такий ще є камінь у нас. Я йшла з B1 і, в принципі, ніяких якби непорозумінь в комунікації, ну, так, з командою немає. Да, B1 – це теж нормальний рівень, це середній рівень. Це... Але отако чесно між нами, наскільки часто вам потрібна англійська в роботі? Кожен день. У нас документація, ну, вся... документації, чи ви Ні, прям спілкуєтесь? У нас інтернаціональна команда. Тобто для спілкування потрібно. Ну, кожен день прийлі, так, і для спілкування потрібно, і у всіх там різні акценти. Спочатку от ми з Іванкою казали, що там представники Індії, ми, ну, спочатку не розуміли там їх акцент, але потім, ну, з часом зараз вже абсолютно, там, зараз привикло. Був ще в нас, але він вже зараз пішов, хлопець-канадієць, який жив в Грузії. То ми вже пізніше більше, краще індусів розуміли, ніж його. Тому що він щось ви з Катєю, що? Перепишуть. Так, він щось, так. Тому англійська. Але це для спілкування, ви теж повинні розуміти, що для спілкування це не є аж надто високий рівень. Тобто всі ми спілкуємося простою розмовною мовою, і це не проблема. Тому якраз... Добре, треба на слух розуміти, і зрозуміло, що треба вміти щось сказати. Я не можу сказати, що це вже в нас так, особисто в мене, що це вже така зовсім не є проблема. Я понанічний день вчуся, і завжди перед дейлі я собі готую спіч, щоб якось не дуже... Тобто, якщо я десь там мене застопорить, щоб я могла собі підглянути і сказати щось нормальне. Я не знаю, як Катя, ти готуєшся? Так, я собі такі коротенькі нотатки також роблю. Ну, дійсно, буває експромт, що щось хтось запитує, наприклад, там проджект-менеджер якісь уточнюючі питання, але це не часто буває. От, ну, якась там програма коротенька, так, у мене також завжди є перед дейлі. Лайфхаки, знову ж таки, на майбутнє. Маленькі мати записочки, щоб підглянути ти самі. Принаймні тезово, тому що ти повинен сказати, що ти вже зробив, що ти плануєш робити, які тебе є перед тобою завдання стоять. І це тезово. Я собі завжди накидую, щоб Дякую. Ірина, можливо, ви ще щось підкажете? Не чути тебе, Ір. Так, краще? Да. В мене проект. Теж є і словаки, і єгиптяни, і вони теж вчили англійську, і теж роблять помилки. Тобто, ну, це дуже комфортно спілкуватися, бо і вони помиляються, і ми помиляємося, і один одному ніколи не робимо зауважень. Тому не варто боятися йти в якусь таку інтернаціональну команду, бо дехто дуже боїться і хоче тільки українські компанії. Насправді мені комфортніше працювати якраз в компанії зі словаками, з єгиптянами. Ми і розуміємося, і вони навіть рівень культури в них досить високий, тому дуже приємно працювати. Не бійтеся йти на такі інтернаціональні проекти. Добре, дякую. Наші слухачі також почули, глядачі, і хто подивиться, також почує, що англійська – це B1, це той рівень, з яким можна починати, звичайно, але потрібно удосконалювати тут, навіть нема мови.
Ну, тут ще такий важливий момент. Хочу сказати... Наталь, ти не можеш відключити айфон. Також такий момент, що хочу сказати, що протягом цього тижня Оксані повідомили вже наші студенти, які отримали офери на стадії підписання договору. Тобто ситуація не є вже настільки, наприклад, така лякаюча, як може там подавати статистика того ж самого дому. Тобто тут важливий момент, якщо ти не боїшся, і якщо ти маєш ціль, то ти працевлаштуєшся. Тому що в будь-якому випадку робота є, там, можливо, не так, як дівчата за першою співбесідою отримали офер, але реальний приклад, що двоє людей повідомили про те, що вони... Так, буквально протягом цього тижня вже двоє людей в нас працевлаштовані з нашого курсу, тому... Є перспектива, є робота. Головне це, давайте зробимо такі висновки. Да? Перше – це теорія. Да? Курс дає гарну теорію і при першій співбесіді будуть питати цю теорію. Не треба її, скажімо так, робити вигляд, що неважливо. На вході в професію теорія – це якраз те, що важливо. Практика, вона також важлива, але вона приходить з часом. І знову ж таки, як ми почули від дівчат, ніхто не кидає, як те кошеня в воду. Ведуть, розказують, підказують. Тобто головне – попасти в компанію, навіть і в інтернаціональну, знову ж таки, як почули від дівчат, це не так страшно, якщо навіть рівень B1. Знову ж таки, ніхто не відміняв десь піддивитися, десь використати якийсь перекладач, і можна спілкуватися в інтернаціональній компанії також. Головне – бути впевненим у собі, головне – мати мету йти до неї, і все вийде. Наталя, будь ласка. Так, що додатково, ясна річ, потрібно вивчати якісь додаткові інструменти, додаткові там тестові матеріали. То це ми розуміємо. Чим більше ти конкурентний, тим швидше цей процес працевлаштування до тебе прийде і працевлаштуєшся. Ну, тому та ціль і все. Я, знаєте, як військові кажуть, головне завдання і виконання цього завдання. Якщо є завдання, і ти чітко його виконуєш, то не знаю, чи є інший варіант, аніж того, щоб досягти результату. Тому дякую вам, дівчата, які погодились на цей спіч, тому що ми в такий спосіб, ви поділилися своїм досвідом, і ділення досвіду – це важливо. Відтак, хто нас слухає, буде слухати, також можете нам писати ще свої додаткові запитання, якщо у вас залишилось, чи, зокрема, з дівчатами комунікувати, також можемо вас комунікувати, немає проблем. Заходіть на наш YouTube-канал, багато безкоштовних, власне, лекцій. Є курсів багато є, що можете реально піднімати свої скіли для того, щоб пришвидшити власне працевлаштування, тому що якщо просто скласти руки та і тільки надсилати резюме і не продовжувати вчитись, то, по-перше, окрім того, що втрачаєш навик, ти не ростеш. Тому різні способи використовуйте і щось ти спрацює. Так, я теж дуже вдячна нашим гостям сьогодні, дівчатам, які погодилися розповісти, як це все відбувалось, від думки про те, що я хочу бути тестувальником, і до отримання оффера, відповідно до робочих проєктів, до буднів в ваших компаніях. Це було цікаво і це було корисно справді для наших слухачів-глядачів тим, що це все відбувається з нами всіма, це все наше життя. Всім бажаю гарних, тихих, мирних днів. І дякую за нашу таку розмову. Дякую. Позитивно. Ми також вам дякуємо. Це теж було для нас дуже пізнавально. Згадали, так? Як то було? Так. Приємно бачити вас ще раз. Дякуємо. До побачення. Дякуємо. До побачення.